Pardon is me. Pardon is me. Ставити літ. Ставити перший слід на кам'яних плитах вогонь. Нести бука. Я би не зміг здатись в полон, щоб піти сік з ніжних, але чужих долон. Я би не зміг, я би не зміг. Дуже багато людей на Заході, які слухають «Океан Ельзи», говорять одне зауваження. Шкода, що ви співаєте не англійською, бо не зрозуміло текстів. Тобто, напевне, все-таки справа в музиці, в енергетиці і в тому, що ми хочемо сказати своїми емоціями, а не в мові. Хоча мені страшно приємно, як українцю, те, що українська мова стає популярною завдяки нам поза Україною. Та якщо там казати, навіть в Україні, в тій її частині, в якій вона раніше була непопулярна. Я знаю, що ми є частиною, там, складовою частиною пропаганди української мови, і це дуже приємно.